В Одесі запустили в роботу 7 вугільних котелень, які обслуговують дитячі дошкільні установи та школи. Найближчим часом запустять ще 6 великих і 6 малих котелень. Увімкнення систем теплопостачання проводитиметься поетапно. У першу чергу тепло отримують медичні установи, а також школи та дитсадки. Забезпечення теплоносіями житлових і адміністративних будівель контролюватимуть районні адміністрації та департамент міського господарства.